Доброго дня вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон, в ефірі денний випуск новин. У Миколаєві вчергове перекрили Варварівський міст. Працівники суднобудівного заводу вимагають виплати заробітної плати за 3 роки. Борг на сьогодні перевищує 60 мільйонів гривень. Між мітингувальниками та громадянами, які застрягли в заторі, виникають сутички. Перехожі обурюються перекриттям мосту. Я должен йти пішком, тому що вам... Блін, а ви пишете брехуни, змініть роботу, і все буде хорошо. Автодорогу Миколаїв-Одеса в районі Варварівського мосту перекрили о 9-й годині. Заводчани кажуть, готові стояти до вечора або навіть до ранку. На нас ніхто не звертає увагу, ми вже устали, розумієте? Ми в Київ їздили, і от правительство нам обіцяє не один раз, і тишина. Нагадаємо, 13 грудня на засіданні Кабінету міністрів уряд прийняв рішення доручити «Укроборонпрому» до 25 грудня забезпечити погашення заборгованості з зарплати на заводі. Уряд дає доручення концерну, керівництву концерну «Укроборонпрому» погасити заборгованість заробітної плати працівникам Миколаївського суднобудівного заводу. Це відповідальність керівництва концерну, і вони мають виконати це завдання. Проте виплат працівники так і не отримали. Якщо навіть місцеві влади не реагують і не захищають людей, які тут живуть з ними в місті, то на кого рахувати? Тільки на це можна рахувати. Люди страждають, я розумію, але, к сожалению, государство, крім радикальних мір, нічого не розуміє. Перекрили рух і Буським бульваром під мостом, аби водії не рухались в об'їзд. Через переправу пропускають комунальний транспорт, автомобілі швидкої допомоги та поліції. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Без втрат, але неспокійно в зоні проведення антитерористичної операції кількість ворожих атак стала меншою, проте бойовики вкотре порушили мінські домовленості, повідомили у штабі АТО. Російсько-окупаційні війська активізують вогневу активність здебільшого в темну пору доби. Нехтуючи перемир'ям, ворог не гребує застосовувати заборонені типи зброї. На Донецькому напрямку близько 19-ї години російські найманці вели вогонь по оборонних укріпленнях сил АТО в районі населеного пункту Павлопіль на Приазов'ї. 5 мін калібру 120 мм у бік українських позицій прилетіли з тимчасово окупованого населеного пункту Соснівське. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник обстріляв наші опорні пункти біля станиці Луганської. Попри те, що зброя наших військових знаходиться у повній бойовій готовності, українські захисники вогонь у відповідь не відкривали. Жоден боєць не постраждав, повідомляють у Міноборони. 25 грудня до Миколаєва приїхав режисер фільму «Кіборги» Ахтем Сайтаблаєв. На зустріч з автором – стрічка, що розповідає про оборону Донецького аеропорту. Запросили тих, хто сам воював на Донбасі. Що відчули ветерани антитерористичної операції та їхні рідні, побачивши бої під ДАПом очима режисера? Далі у сюжеті. Іван Лаптін пробув у Донецькому аеропорті 6 діб. Діставши поранення, був госпіталізований. Тому не щуток знає, що таке війна. Чоловік здивований тим, наскільки висвітлені бойові дії відповідають тим запеклим боям, в яких він сам брав участь. Да, дуже багато співпадає. Понравились деякі моменти, які були, коли я знаходився в той момент в аеропорту, десь процентів 95 було один в один. Очень ефекти такі понравились. І сюжет. Я думав, буде хуже. Режисер стрічки пояснює, в кожному герої фільму зібрані риси та історії одразу декількох реальних людей. 90% сюжету стрічки – це реальні події. Ми прекрасно розуміли, для кого ми знімаємо. Ми прекрасно розуміли, за чим ми знімаємо зараз. Ми прекрасно розуміли, хто прийде в зал. И еще сам факт каждодневного присутствия на площадке. У нас каждый день на съемочной площадке был кто-то из бойцов. Над сценарієм стрічки працювали 1,5 роки. У кіноматеріал увійшли сотні історій бійців, їх рідних та близьких. Я працюю в школі, вчителем захисту вітчизни. І саме я шукав, що діти завжди питають, що, навіщо ви пішли туди, в аеропорт, кого ви захищали, що ви захищали. І саме цей фільм може дати відповіді дітям на ці питання, які вони задають. Фільм «Кіборги» вийшов в український прокат ще на початку грудня, тож багато з тих, хто прийшов на зустріч, вже встигли подивитись його раніше. Для тих же, хто не потрапив на прем'єру, після зустрічі з режисером влаштували спеціальний перегляд. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Діти з родин загиблих бійців отримали подарунки – іграшки, айпади, ноутбуки та навіть байдарку. Волонтери громадської благодійної організації «Оберіг» виконали бажання малечі. За 3,5 роки проведення антитерористичної операції на сході України загинуло 155 військовослужбовців з Миколаївщини. Весь цей час громадська благодійна організація «Оберіг» допомагає сім'ям загиблих. За 4 роки ми набрали більше, практично всіх зібрали сім'ї. І сьогодні, не побоюсь цього слова, єдина в Україні, яку зібрали вдов і матерів погибших з Миколаєва і також Миколаївської області. Напередодні Нового року волонтери влаштували для цих родин справжнє диво. За місяць обзвонили всіх дітей, аби дізнатися їхні найзаповітніші мрії. Здійснити взялись будь-які побажання. Сьогодні у нас тут знаходиться 67 дітей, непосередньо Миколаїв і область. Суми колісат починають 15 тисяч, ну, крупні, і айпади, і ноутбуки, і, ну, то есть, ну, дуже різні. Ну, дітей ми не ограничували совершенно ні в які приділи рамки. Якщо до цього как бы, ограничили, то в цей раз ми взяли великий масштаб, щоб ну, закрити, іменно, зробити чудо. І диво вдалося. Діти отримали різноманітні іграшки, техніку та навіть байдарку. Багато хто з малечі попросив новенький телефон, як 10-річна Дар'я. Дівчина до останнього не вірила, що її мрія здійсниться. Святого Миколая я заказувала телефон, тому що мій старий телефон мені вже трохи надоїв. Ні, я ще не відкривала. А 7-річна Софія попросила незвичну ляльку та вже придумала, в які ігри з нею гратиметься. Вона вміє ходити, у неї тут є ззаді кнопка. Я буду з нею ігратися в магазин. Главная цель этого проекта, чтобы подарить детям счастье, также объединить наших семей, чтобы они понимали, чувствовали, что они не одиноки, мы с ними, мы их помним и ценим за то, что их мужья, братья, сыновья внесли вклад в то, что мы ходим под мирным небом на данный момент. До заходу долучились и школярі. Один из таких волонтеров – десятикласник Богослав Залінський. Хлопець розповідає, коли дізнався про проект, не зміг залишитися осторонь. Мы показываем не безразличие к этим людям, что вся страна вместе с ними переживает это горе. Для каждой, скажем так, матери очень важно внимание, которое определяет страна, что всем, ну, не все равно на то, які жертви понесла їх сім'я. Після вручення подарунків усіх запросили за солодкий стіл, за яким всі присутні мали змогу поспілкуватись та роздивитись свої подарунки. Євгенія Голубова, Вікторія Чернявська, Андрій Завротній. Телевізійні новини Миколаївщини. Дід Мороз та Пустун Карлсон у Миколаївському художньому академічному російському театрі влаштували святкову програму для дітей пільгових категорій. Акція «Добрий Дід Мороз» влаштовують у Миколаєві вже 7-й рік поспіль. Цьогоріч стартувала у листопаді. Діти написали листа до Діда Мороза та намалювали те, про що мріють. Здійснити їх бажання міг будь-хто з миколаївців, скориставшись інформацією на сайті Центру соціальних програм. Любой желающий, любой житель города мог зайти на этот сайт, посмотреть оригинал письма ребенка, ознакомиться с историей жизни этого ребенка, с его проблемой, с которой он столкнулся в жизни. И если какое-либо письмо тронуло сердце любого из наших горожан, это письмо этот человек мог взять себе для того, чтобы приобрести подарок конкретному ребенку. 11-річна Юліана бере участь в акції щороку. Минулого разу намалювала постільну білизну з принцесами. Здивувалась, коли отримала її в подарунок від Діда Мороза, саме такою, якою зобразила на аркуші. Цьогоріч вирішила, чи хоче сюрприз, тому просто намалювала свою кімнату. Подарунок хочу. На малюнку вона намалювала свою кімнату і прикрашену новорічними іграшками і написала, що вона дуже любить малювати і розмальовувати різні картинки. Тому не знаємо, чекаємо сюрпризу від Діда Мороза. А сюрпризом для Юліани стало комп'ютерне крісло. Загалом подарунки отримали 238 дітей. А ще на малечу чекала новорічна розвага. Співробітники Миколаївського художнього академічного російського театру підготували для них виставу «Малюк та Карлсон». Це наша творча робота колективу і молодий актор Андрій Карай, він в якості виступив режисера. І це сучасна казочка про добро, про надію, про те, що повинно залишатися дитинство і кожен дорослий теж є дитиною. Карлсон!
который живет на крыше. Усього за 7 років в рамках акції «Добрий Дід Мороз» збулись мрії близько 1500 дітей. Ініціатори обіцяють, на цьому не зупиняться. Євгенія Голубова, Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Представники греко-римської боротьби серед кадетів визначали кращих на всеукраїнському турнірі «Сніжинка». Таким чином борці підбивають підсумки спортивного року. Це завжди перед Новим роком, він називається «Сніжинка». На этом турнире мы подбиваем итог нашей работы и работы детей. Они показывают свое мастерство. И тренер делает оценку этих соревнований и то, что ребенок научился в течение года. На цьогорічний турнір з'їхалось 160 спортсменів з 6 областей України. Вік учасників – 12-16 років. Дуже приємно, що на цей турнір з'їхалося багато спортсменів, не дивлячись на те, що скоро новорічні різдвяні свята. І цей турнір вже проводиться багато років. Я тут спробував з'ясувати, скільки ж років цьому турніру, так мені відповіли, що скільки існує школа, скільки цей турнір. На килим вийшли борці, які попри юний вік вже мають досвід участі у змаганнях такого рівня. Кажуть, у греко-римську боротьбу прийшли з різних причин та вирішили залишитись на роки. Пробував много, і плавання, і карате, що тільки не пробував, і футбол, нічого не пішло, от прийшов на боротьбу і завлекло. То, чому вона учить, ну, то есть учить бути сильним, стержень такий розвиває, мужський, щоб не здавався, терпів і силу дає. Я прийшов на боротьбу того, що мій брат прийшов, півроку займався, я теж вирішив. Взагалі я займаюся 5 років і з 9 років прийшов я на боротьбу. Цей турнір поповнив список нагород Дмитра сріблом. Так відзначили судді його перемогу над суперником. Загалом було розіграно 26 комплектів нагород. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це вся інформація в денному випуску. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Розповім набагато більше. Лишайтеся з нами надалі.